Радіо НВ. Новий ранок на радіо НВ. 9.25, Новий ранок на радіо НВ та в ефірі громадського час гостьової студії говорити будемо про. Святе про віру і про віру в таких специфічних місцях, як лінія фронту, говорити будемо з капеланом. Я хочу представити нашого гостя. Це прото Тарас Мельник, настоятель Свято-Миколаївського храму на татарці у Києві. Перший заступник голови синодального управління військового духовенства. Вітаю отче. Слава Ісусу Христу. Вітаю На віки Слава, а я колись почув ще у 14-му, здається, восени 14-го року від свого старого товариша, теж телевізійника, який воював у Азові. Він сказав мені фразу про те, що в окопах. Немає атеїстів незалежно від того, з якими релігійними чи там поглядами на вищий світ прийшла на війну людина. Чи можете ви підтвердити цю фразу, і як зараз це відбувається? Звичайно, я можу це підтвердити і сказати більше е, на війну, е, коли ми відправляли священків, які в подальшому ставали військовими священниками, вони також змінювалися і змінювали свої навіть і погляди. Е, коли людина е, живе в Простому оточенні на мирній території, вона е, по-іншому думає, але коли вона попадає в окопу, де е, ідуть обстріли, де вона бачить кров, бачить е, смерть своїх друзів, вона розуміє, що вона прийшла це світ не просто прожити і все, тобто є щось вище і люди. Стають віруючими, люди шукають чогось більшого ніж людина, що може врятувати чи може вести. От як це відбувається? Можете описати? Ви ж багато спілкувалися з військовими? От що з ними міняється, що в них міняється там. Коли ти бачиш смерть і кров, ти е, освідомлюєш, що е, життя дуже коротке. І це дає тобі можливість задуматись над вічним життям, над тим, що після смерті щось є. Ти починаєш шукати відповіді на свої запитання, і ти їх знаходиш. Знаходиш в релігії. Ти починаєш вірити в Бога, ти починаєш шукати в нього захисту. І особливо навіть в 21 столітті відбувається дуже багато чудес. І ми знаємо про це іменно слів військовослужбовців. Вони говорять, що коли ти віруєш, коли ти покладаєш надію на Бога, ти отримуєш захист. І дуже багато капеланів про це говорять. Я сьогодні приніс книгу. Капелана службі Богу і України, яка видана спільно з. З е, Українським інститутом національної пам'яті. Тут є спогади військових священників з фронту, які чудеса в сьогоднішній день там відбуваються. Про що, е, якщо дозволити, я навіть коротенько скажу, прошу, для того, щоб прошу. отримати відповідь, один із наших військових священників розказував ситуацію, коли е, були обстріли, і впала вежа, яка вночі впала між палатками. І коли зранку він встав з командиром, командир дивився на це і казав: отче, я вірю, що це тільки міг зробити господь, що ніхто не загинув. А отець Тею каже. Пане командир, я вірую, але не вірю, що це могло статися. Тобто, що це що це зробив господь? Чи це вітер так був спрямований, чи якісь там бори, чому воно так впало? Добре, як зараз влаштована капеланська служба? Оскільки ми розуміємо, що Україну боронять ну, по перше, не лише християни. Ви сказали, що атеїстів у окопах не буває, але я точно знаю, що, наприклад, були підрозділи, в яких дотримувалися кашрута? Я точно знаю, що є теж певна допомога така духовна. На допомога з боку мусульман, тому що мусульмани теж воюють і теж захищають Україну. Як влаштована саме християнська капеланська служба у війську? Ну тут потрібно мабуть сказати про те, як це все розпочиналося. Капеланська служба у війську православної церкви України вона має свій початок ще з 99 го року, але це був зовсім інший період, мабуть, існування капеланської служби війська і взагалі держави. Тому що в той час, якраз ми будемо говорити сьогодні про свята, священик відвідував військову частину і вітав їх просто святами. І на цьому все закінчилося. Коли у нас розпочалася війна, агресія, що змінилося? Я скажу вам, що змінилося і що було початком. Тому що, коли відбулася анексія Криму, наші військові моряки, повертаючись на нашу територію в Києві, ми всі разом з волонтерами організовували їхню зустріч. І один із моряків підійшов до мене і сказав. Отже, сльозами на очах в мене ситуація, в якій я не можу розібратися, у нас був на кораблі військовий капелан. Ми не будемо називати зараз хто, що і як. Але коли командир перейшов на сторону Росії, військовий капелан сказав, що у всій команді хто не підтримає командира, буде мати смертельний гріх. І він задав запитання: я дотримувався присяги. На вірність України, але як мені з цим жити? Тут я зрозумів, що починається зовсім інша війна, і ми зобов'язані зараз іти і допомагати нашим військовослужбовцям для того, щоб вони отримали відповідь на ці духовні запитання, для того, щоб вони отримали духовну підтримку. І тому, звичайно, що з початком війни все змінилося, тому що ви правильно сказали, на початку все виглядало як волонтерство. Священники збирали дуже багато допомоги, і з цією допомогою виїжджали на фронт, де вони перебували один-два дня, максимум віддавали допомогу і відслуживши службу, поверталися додому. Але капеланство це не волонтерство. Військовий капелан це священник, який перебуває завжди з підрозділом під час обстрілю, під час свята, під час недуги і під час навіть і смерті. Тому, звичайно, що було прийнято рішення для того, щоб відправити священників на довший час. І е, ми почали робити ротаційний такий період, збирати священників зі всієї України. В... Скільки це зараз приблизно священників, які виконують цю місію, які несуть цю місію, це десятки чи сотні людей, як би ви сказали число? На сьогоднішній день я можу вам сказати чітко цифру, тому що синодальне управління, в якому я є перший заступник, в, воно в своїй структурі має більше 600 військових священників, які пройшли через фронт. Що означає стати військовим священником? Чи чи треба, наприклад, оцю е, пройти не знаю курс виживання, надання першої домедичної чи медичної допомоги? Якусь там мати орієнтацію, що відбувається на військових діях, щоб відправляти людину, хоч якось підготовленою, чи є така частина вашої роботи і вашого синодального управління? Звичайно, що є. Перед тим, як відправляти військових священиків на фронт, з самого початку, ми проводили для них недільне навчання. Тобто, на базі Київської православної богословської академії, три дні вони навчалися в аудиторіях, де ми давали їм психологію, як правильно психологічно підготуватися до бою, вийти з бою, щоб він міг сам собі допомогти, тоді він зможе допомогти і е, самому військовослужбовцю. Після цього, на три дні, ми відправляли їх на Труханів острів, де ми робили палаточне містечко, в якому вони фактично... Фактично були наближені до цих реалів, які вони будуть відправлятися. Там вони проходили мінну підготовку, тому що тоді в активну фазу війни дуже багато територій було замінованих. Там вони проходили тактичну медицину, фактично, вони практично були готові. Всі, 600 священників, вони пройшли через це навчання і пройшли через, через саму війну. І пройшли через саму війну. А крім оцієї. Підготовки, чи є якась іще ну специфічна робота саме з капеланами, щоб ну, я не знаю, покращити їхні життя? Я бачу, що ви зараз у капеланському, але однострої. У вас є патчі і шеврони, у вас є спеціальні знаки розрізнення, що схоже на саме військовий стиль. От що ще особливого мають зараз в своєму розпорядженні капелани? А далі поговоримо про те, як літургії служаться. Так, так, е, скажу вам е, відверто. Після відправки священиків, які пройшли через фронт, була створена велика структура: структура на фронті, і структура всеукраїнська. Тобто, сьогодні є синодальне управління з центром в Михайлівському монастирі, є територіальне відділення, південь, північ, схід, захід, і в кожній області є старший військовий священик, який на себе замикає усіх уже священників, хто працює. Ми працюємо в усіх фактично військових підрозділах. І ми зрозуміли одне: тобто, ми навчаємо самі. І підлаштовуємось під цю ситуацію, яка сьогодні є в країні. Коли військовий священник виходить на плац для того, щоб привітати і він в, червоний в чорний підрясник або якогось іншого кольору. Воно більш-менш сприймається, не сприймається. Само було прийнято рішення на всеукраїнському зібранні військових капеланів про те, що потрібно зробити однострой, зелений підрясник. Ми повинні мати свої нашивки для того, щоб нас можна було розрізнити і сказати, хто ми є. Звичайно, що ми маємо, як ви сказали, вже це надписи військовий священники. Що це приналежність до синодального управління військового духовенства? Тобто ми максимально наближуємо військового священика, щоб це було вже зрозуміло, що це цивільний священик, а це військовий священик. Ми маємо навіть уже свою, як ви бачите, я приніс ікону, військову ікону, яка була написана за проханням військовослужбовців, тому що вони сказали, що. Українські козаки мали свою ікону Покрову, під якою під покровом знаходилися ну, наші і, власне манки. покрова це свято Збройних сил України. День. Угу. Так, так, так. Тому е, на їхнє прохання була написана ікона покрови захисниця українських воїнів, під е, омофором якої знаходяться усі захисники, починаючи від Володимира Великого і закінчуючи сучасним воїном. Навіть так. А... Релігійні треби, назвемо це так, да, літургію відслужити, чи там ранкову вечірню службу, як це відбувається, з якою періодичністю на фронті, як це взагалі можливо? Це якийсь спеціальний намет має бути, чи це можна просто поставити ікони в будь-якому місці і провести цю процедуру? Це фактично можна зробити будь-де. На сьогоднішній день, якщо підрозділ стоїть, ми говоримо на передові. І... В штабі це може бути приміщення, яке облаштоване під під храм. Якщо це знаходиться фактично біля бліндажів, може стояти палатка, але в більшості це відбувається в самих бліндажах. Тобто військовий священик з собою завжди має маленький набор, який дозволяє йому відслужити літургію і посповідати, попричищати військовослужбовців. Священик дуже часто, особливо недавно, я повернувся з 72-ї бригади. І, на жаль, де були втрати, і військовий капелан мені сказав, що завжди, коли відбувається втрата... Рати він виїжджає на місце загибелі військовослужбовця, де він служить службу за опокій цього хлопця, і е, просить в Бога благословіння, щоб цього більше не відбувалося. Окроплюється місце святою водою. Тобто, це вже нюанси, які буваються на місці, де військовий священник сам приймає рішення, як правильно поступити, але вони всі мають можливість на свята. На е, в недільні дні відслужити літургію, і всі, хто з військовослужбовців, має можливість до цього долучитися, вони обов'язково долучаються. А, от, до речі, скільки долучаються, одна справа прийти, поговорити. Я про це дуже багато і бачив, наприклад, в роботах мого друга там Сергія Лисенка, це режисер-документаліст, який проїхав саме з військовими капеланами. Дуже багато по лінії фронту. Я бачив його матеріали, я бачив, що він там назнімав, знімав, і там багато саме про те, як в такій спокійній ситуації не. В режимі там, літургії чи якоїсь іншої служби, а просто от поговорити, сісти в окопі, чи десь у бліндажі, чи десь. А наскільки часто і наскільки багато приходять саме на літургії, вечірні ранкові чи якісь святкові служби? Я більше вам скажу, сам по собі знаю, коли ти е, пересікаєш лінію е, уже е, на тепер час уже зони е, операції провед... е, об'єднаних сил. Ти змінюєшся повністю, тобто це знач, наче якийсь кордон. Ти психологічно змінюєшся і по-іншому ставишся до всього. І тому, коли служиться літургія, практично усі військовослужбовці, хто вільні і має можливість, вони до цього долучаються. Більшість із них, навіть не розуміючи, що таке сповідь, вони все рівно ідуть до неї. Тобто, вони міняються, вони вірять і вони шукають захисту, захисту духовного і захисту того, що вони розуміють, залишається сім'я, і вони все ж таки є страх. Страх є у кожного е перед смертю, але смерті не треба б'яць. Дуже дякую за цю розмову. Ми продовжимо її після випуску новин. Проти Рей Тарас Мельник, настоятель Свято Михайлівського храму на татарці, і перший заступник голови Синодального управління військового духовенства України в нашій студії. Новини, і ми повернемось. Новий ранок на Радіо НВ. Дев'ята година і 42 хвилини. Останній ефірний блок нового ранку на радіо НВ. В студії працюю я, Павло Новіков. Після мене у цій студії у десятій з'явиться Черівна Леся Антипенко. У неї і нові законодавчі ініціативи щодо покарання за кнопкодавство і інтерв'ю про розвиток банківського сектору та інвестицій, і об одинадцятій про розвиток бібліотечної справи в Україні все важливо, не пропустіть. Ми ж продовжуємо наш блок інтерв'ю. Сьогодні в нашій студії протоієрей Тарас Мельник, настоятель Свято-Миколаївського храму на татарці, і перший заступник голови Синодального управління військового духовенства, говоримо про те, як відбувається це пастерське капеланське служіння в українському війську, і тут друга частина, оскільки ми зараз вперед переддень, умовно кажучи, от вчора був день святого Миколая. Далі у нас Різдво е, як От свята. Служаться відзначаються саме там, з точки зору там капеланської служби релігійної. Я скажу, що кожен військовослужбовець він очікує очікує різдвяних свят, тому що вони завжди приносять такий духовну благодать і духовний спокій на, на душі і надію на все ж таки мир і перемогу для кожного з них. Тому звичайно, що військовослужбовці активно до цього долучаються. Вони активно прикрашають приміщення або палатки, які облаштовані під храми, для того, щоб разом побути на службі на різдвяній службі і на службах, які будуть служити під час різдвяного періоду, а як от фізично це відбувається? Ну прикрасили потім святкова літургія, і що все відбувається так, як і на фронті, тобто служиться святкова літургія, після якої відбувається святковий стіл. з того, що є, або з того, що волонтери, або військові капелани привезли із своїх домівок, або, мабуть, із від своїх односельчан і парафіян. Добре, якщо я пам'ятаю зиму там 14, 15, 15, 16, то дуже популярним було ну там волонтерські збори і просто там будь-яких небайдужих, коли там цілими бочками відправляли олів'є на фронт, коли ще якихось смаколиків відправляли, станом на 19-й рік, в чому є потреба, що там зазвичай, що туди зазвичай привозять, як це? Ну, звичайно, я скажу, що на сьогоднішній день, в 2019 році, уже зовсім по іншому, все тому, що армія більше вже забезпечена, армія одягнена, армію харчують. Як я вже сьогодні говорив про те, що ми буквально декілька днів повернулися із фронту, де ми мали можливість разом із військовослужбовцями і пообідати те, що вони їдять, побачите. Але на сьогоднішній день, в період, фактично стільки років вже йде війна, кожна бригада. Уже має своїх волонтерів. Це вже їхня велика е, військова сім'я, де вони чітко розуміють, що йдуть різдвяні свята, потрібно нарізати олів'є, підготувати, назбирати і купити ковбаси, все підготувати для того, щоб військовослужбовці відчули це свято. І уже в кожну бригаду ми також вже знаємо, що ці волонтери вони збирають і везуть також бус подарунків е, для того, щоб е, привітати і вони відчули це свято. Наприклад, вчора е, в Києві ми приймали. Діток, військовослужбовців 30-ї бригади, які приїхали для того, щоб перше відвідати Київ, побувати на святковому концерті в національному цирку і побути на відкритті е, головної ялинки, відчути це свято. І тоді військовослужбовець, по іншому ставиться, коли не розуміє і бачить, що його дитина їде в столицю, це забезпечують. Вони отримують подарунки, і після цього повертаються, йому хочеться робити все для того, щоб е, захистити нашу країну а, різдво, точніше. Різдвом закінчується різдвяний піст, але я розумію, що там ближче до лінії фронту. Тих, хто постує, ну не надто багато, напевно, скажіть, як ви з цим релігійним по суті каноном розбираєтесь отам на лінії фронту, потрібно розуміти чітко. Людина, яка е, живе на мирній території, яка е, живе просто у суспільстві, вона має можливість собі прийняти рішення і е, постити. Потрібно розуміти, що це не дієта, пісця духовний твій стан. Ти повинен себе в чомусь обмежити. І деколи е, краще обмежити себе в лишньому слові. Чим е, в лишній їді. чи в лишньому матюку Так. так, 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 звичайно, я підтримую вас. Тому звичайно, що на фронті воно все зовсім по іншому, і коли ми спілкуємося з військовослужбовцями, бувають випадки, де ми навіть і забороняємо їм посати, тому що вони все ж таки фізично багато працюють і їм потрібно харчуватися. Я пам'ятаю цитату з Біблії, коли, здається, Спаситель казав, що якщо ти постуєш і вдягнув на себе ну, сумне обличчя, так що кожен про тебе знає, що ти отакий е, ревний значить, постувальник, то значить весь весь свій бенефіт, ти всю свою користь ти вже отримав. Натомість, якщо в тебе піст, навіть якщо ти вмежеш себе там в деяких словах, то навпаки посміхайся, помаж голову оливою, так це було сказано, і, і будь скоріше радісним, бо це радісна подія. Де ви от про пошук радості в тому, що навколо сумне грязюка? Ота на Донбасі? Там же дуже ну, важко в тому ґрунті пересуватися. Сама по собі ситуація війни, те, що людина може загинути від обстрілу чи від снайпера. Да? От де і як ви знаходите можливості шукати щось, що підтримує в таких жахливих умовах. Оце вже її пряме завдання військового священника, військового капелана. Тому що, коли ти приїжджаєш, ми не маємо права брати в руку зброю, але наша зброя це є наша віра, це є наша молитва. І тому звичайно, що в молитві, із передаючи фактично свої відчуття духовні. Ми маємо можливість подолати і перейти через те, що ми бачимо фізичними очима, тобто через оцю грязь, яку ви кажете, і через оцей сум, який є навкруті на навкруги, це дуже важливо, тому що це те, що доводить військового, мабуть, до багато речей, з якими ми боремось, і тому перше це є приклад в першу чергу самого священника. Тобто, священник своїм прикладом повинен показати, що це все, що сьогодні є, воно є тимчасовим. Ти повинен бути в душі чистим, ти повинен виконати свій обов'язок, тому що це священний обов'язок захистити свою е, землю, захистити свою сім'ю, захистити свою державу. І коли ти починаєш про це говорити і йдуть свята, ти починаєш служити е, службу, вони до цього долучаються, вони починають розуміти і вони змінюються. Тобто, духовно вони радісні, не дивлячись на те, що є на чи спілкуються капелани з місцевим яке живе в фронтовій зоні? Чи це є частина обов'язків? Чи це може хтось робить добровільно і як там спілкування? Тому що побачити священника просто для цих людей, напевно, звично церкви є, да, але побачити в зеленому значить, підряснику священника та ще й з шевронами це трошки інакше. Як відбувається спілкування з місцевими? На раніше більше було спілкування, і священики більше спілкувалися. На сьогоднішній день священик перебуває в підрозділі і віддає себе практично на 95% військовослужбовцям, але коли є спілкування, він долучається до місцевих священників для того, щоб їм допомогти на сьогоднішній день. Військовий священник це є такий, знаєте, авторитет в суспільстві, тому що пройшовши війну і будучи священником, навкруг нього об'єднуються усі і громадськість, і прості цивільні люди, і він має можливість з ними поспілкуватися і на своєму, знову ж на своєму прикладі показати, як можна змінювати усе. А чи бувають випадки Співслужіння, наприклад, в якимось в якихось там місцевих церквах, які належать до православної церкви України, от капелан, військовий священик, і ось цивільний. Тут же чи бувають такі випадки? Як це організовується? Наскільки це часто дуже часто це відбувається, і навіть скажу більше, я вже говорив про 72 бригаду, і тільки вчора митрополит Іван Голова Сандального правління повернувся також із ходу, де було освячення храму, який побудований на території великого центру стоматології Логії це громадський просто проект, такий і в цьому храмі на освячення зібралися військові священники, які є поряд в підрозділах, і місцеві священники, які разом відслужили спільну службу, на яку прийшли військовослужбовці. Цікаво. Ще одна частина. Ви сказали, що у вас капелани працюють на ротаційній основі, тобто вони на якийсь період часу виїжджають, перебувають на лінії фронту, потім повертаються. А чи продовжується капеланська служба в місцях постійної дислокації, і хто до них прикріплений? Чи є якісь ну, вже точно відомі, що там отець Іоанн, наприклад, він з ціє... з цим підрозділом, з цією там ротою чи батальйоном, і от він з ними і на фронті, і потім повертається в місце постійної дислокації. Ротаційний період, про який я говорив, він був з початком війни, і ми провели таких ротацій 23, тобто це більше, ніж дві два з половиною роки. Священники виїжджали від 50 до 70 священників на фронт. Потім, все ж таки, ми вдячні, тому що міністерство оборони прийняло рішення, і на сьогоднішній день військово-священники зайшли на посади, підписали договори. Де вони являються працівниками збройних сил, але на посаді військового священника. І ці священники закріплені за бригадами, те, про що ви говорите? Наприклад, якщо ми говоримо 30-та бригада, у них є свій військовий священник, який з ними працює на ППД, коли вони повертаються, який з ними працює на полігоні, коли вони проходять навчання, і який з ними працює безпосередньо уже на лінії розмежування. Тобто на сьогоднішній день фактично такі священники у нас називаються. Ми їх називаємо між собою посадовими, тобто священники, які на військових посадах, фактично і виконують цю роль. І більша половина священників, які на волонтерських засадах, це священники, які закривають нішу е фактично громадськості, тобто працюють, прийшовши війну, повернувшись в свої областя і районні центри. Там вони організовують навкруг себе громадськість і в більшості е, співпрацюють і е, з е, сім'ями загиблих, з тими, хто потребує допомоги, з хлопцями, які демобілізовані вже тому що для них, на жаль, чомусь сьогодні е, держава стає не авторитетом. Починається дуже багато проблем. І перший, кого він може побачити і дослухатись, стає військовий священник, який із ним був на передові під час обстрілів, і може за руку його взяти і завести до храму для того, щоб духовно. Оно не заспокоюєш. Дуже багато сімей так збереглося, завдячуючи роботі військового священника. Це окрема частина, і власне нею я хотів би закінчити, тому що свята це можливість сподівання на те, що щось могло статися погане, але не сталося через так. От спілкування військових капеланів з тими, хто демобілізувався, да наскільки ця робота побудована, може якісь випадки? Ви розкажете? Ви сказали, що багато сімей збереглося, тому що ну вони могли розлучитися. Чи, чи вони там пересварилися, чому так? От що саме з чим саме і чи працюють з дімбілями? На сьогоднішній день у нас є проблема, і коли ми готували військових священників, один із професорів, це Олексозонтович Шабан. Він говорив, що ця проблема нас потім накриє в країні, тому що посттравматичний синдром він не так швидко проходить. І якщо ним не займатися, тоді приїжджає військовослужбовець, який не може вийти з цього стану. Його зустрічає сім'я, яка до цього не готова. Його зустрічає районна рада, обласна рада, яка до цього не готова. Ми чуємо дуже багато про це по телебенці. Баченню по е, мас-медіа про те, що ідуть сутички, і коли е, відбуваються такі речі, я говорю за цивільну структуру, яка покриває сьогодні усю Україну. Тобто, старший військовий священник в області е, має старших військових священників в районі, які спілкуються зі всіма хлопцями, хто повертається із фронту. І коли вже е, наші самі е, хлопці демобілізовані говорять, що у нашого побратима. Є проблема іменно психологічна проблема, чи проблема нерозуміння, наприклад, вставлення в сім'ї, чи можливо десь просто в селі. Військовий священик виїжджає туди. Він спілкується із ним, він спілкується з сім'єю, він спілкується із владою і старається зробити так для того, щоб якнайменше згладити якнайбільше згладити ці кути, які заважають. У нас півтори хвилини лишається до кінця ефіру. Саме час вашого привітання для української армії та й для всіх громадян України з прийдешніми святами. Ну, в першу першу чергу, звичайно, я хочу привітати усіх із святом, яке для до нас різдвом Господа е, нашого Ісуса Христа. Це свято, яке, мабуть, дало нам е, початок надії про те, що ми не даремно живемо і що ми можемо спастися. Тому нехай Господь благословляє наше військо, щоб всі наші хлопці були здорові, щасливі, повернулися всі додому, і якнайшвидше настав мир в нашій країні. Дякую. Ваші слова та до у вуха, як ви кажуть. Проте ярей, Тарас Мельник, настоятель Свято-Миколаївського храму на татарці у Києві, і перший заступник голови синодального управління військового ду духовенства, пробачте, вже заговорююсь наприкінці ефіру. Був у нашій студії. Дуже дякую за розмову. Всім слухачам і слухачкам радіо НВ, всім глядачам і глядачкам громадського зичу гарної п'ятниці і прекрасних вихідних. А в мене вихідні принаймні тут уже розпочалися. Почуємося у понеділок. Вже у повному складі тут в новому ранку на радіо НВ. Радіо НВ.